ефір на радіо Столиця. Програма «Свято кожний день». Усіх со святим, світлим народженням Христовим, добрих думок і діїв відповідних. І знову комплектами сьогодні у нас так справді здарилося, що шмат хто з наших добрих знайомих і нових колегів відзначає день народження, тому не дивно, що Тамара з Гомеля так само склала свою поштовху по перше звіншування огульного усіх з колядами, усіх родних і близьких, чистого, світлого і мирного неба над головою, так само добробиту, щастя і всього того, чим наше життя повниться по-доброму. І персональне так само віншування у гонор Андрея Качурки, Алли Рижевич, Раїси, Діяни Корольової, Віри Скакун. Спис у нас повялішується раз одразу. І колядна пісенька буде усім натхнення творчого і радості поболі в житті. І ближайшего надыходу весны, потому что сегодня, глядишь на блідайшисте небо, так и думаешь, что засталося усяго нічого, студень і лютий, і знову весна. Ну а покуль слухаем без гэтую выдатную колядную песню. Да, парк Купалов, Янки Купалов.